Я нарешті на це наважилася. І першими піддослідними стали Чернівці. Місто, про яке до повномасштабного вторгнення в Україну, і мені дуже шкода, я майже нічого не знала. І от, просидівши весь цей жахливий період в Харкові та області, я вирішила познайомитися з Буковиною, яку порекомендувала для візиту моя подруга. Але то все лірика. Я тут, щоб відкрити собі і вам цей західний шматочок неньки, повз який ми часто проїжджаємо до Карпат чи за кордон. І упс, як справжній блогер-початківець, я сходу маю тисячі факапів. Не записала свої емоції по приїзду, поналажала в зйомках себе коханої, яка за законами Ютубу має щось цікавеньке та корисне вам тут розказувати. І, до речі, я вирішила не затягувати і так містке масштабне відео і зробити два випуски – власне з Чернівців та з Чернівецької області. Це вартує дослідити детальніше. Ця мандрівка була можлива лише завдяки нашим захисникам, яким я не перестану дуже сильно дякувати. Давайте дивитися. Зроблено з любов'ю. Діставалися ми з міста-героя Харкова, звідки до Чернівців, з невідомих причин потягу немає. Тож наразі є вибір або діставатися прямим автобусом Харків-Чернівці. Приблизна вартість такого маршруту буде коштувати від 1,5 до 2 тисяч гривень за особу в один кінець. Тривалість десь 17-18 годин. Або трошки помандрувати Україною. Що як не це? Звісно, ми обрали другий варіант. Я не з тих людей, хто довго витримує в автобусах. Тому вийшов такий шлях. Автобус з Харкова до Полтави та потяг Полтава-Чернівці, що курсує через день, прибуваючи в столицю Буковини о 12 ранку. В принципі, зручно. Я не жайворонок. По цьому маршруту ми майже вклалися в добу, але це більше через паузи на очікування потягу. Тим часом наша поїздка якраз припала на той циклон, котрий накрив Україну. Тож не дивуйтеся, що на зупинці в Івано-Франківську лежить сніг. У самих Чернівцях нам пощастило, і ми застали сонячну погоду. Зупинка на пероні з південної сторони вокзалу. Для зупинки в Чернівцях ми обрали хостел «Пелікан». Хоча, по суті, номерів на кшталт хостелу тут лише два на першому поверсі. У нашому розпорядженні невеличкий двохмісний номер у мінімалістичному стилі. Територія на вулиці включає бесідку, зону для відпочинку, звісно, трьох трошки нахабних, але милих котів. Три ночі проживання тут обійшлися нам у 1800 гривень. Місце для зупинки ми обирали за відгуками на звичному букінгу та розташуванню. Воно тут ідеальне. Пелікан розташований у двориках між Головною та Кобилянською вулицями. Для мене розташування в самісінькому центрі було пріоритетом через величезну кількість локацій для перегляду та обмаль часу із-за навчання. Єдиний мінус – це необхідність проходити до хостелу через тутешню музичну школу. І в будні дні під час учнівських перерв тут все-таки може бути голосно. Все тут. Так, все супер. Це я з потягу. Не дуже гарно виглядає, але все-таки номер мені дуже сильно подобається. Правда, тут і стільчики, і купа розеток, і тут я буду працювати. Тому мінімалістичний, комфортний номер. Клас. Кондиціонер, на всяк випадок. Зараз я покажу вид з віконечка. Тут доволі світло, що мені подобається. Тихо. Хоча отам знаходиться художня школа Івасюка, і дуже голосно, і діти прям грають. Але ні, все тихо, і вже там центр, тому прямо в центрі. Все це знаходиться. Чернівці – це місто, якому приписують купу кліше. Український Відень чи Париж, перлина Буковини, місто над прутом, пісенна столиця України. Але давайте без цього пафосу. Я їхала сюди з суб'єктивним міркуванням, що Чернівці – це найестетичніше місце України. Місто деталей, місто, де максимально збереглася історія часів існування Австро-Угорщини. А ще неодноразово чула думку, що саме тут найгірші в країні дороги. Що цікавого ми знаємо про місцину з інтернет-ресурсів? Чернівецька область – найменша в Україні.
Чернівці – це місто, де жила і творила українська письменниця і феміністка Ольга Кобилянська. Це батьківщина митця Юрія Федьковича, музикантів Володимира Івасюка та Назарія Яремчука, виконавця відомих на весь світ пісень «Марічка», «Червона рута» та «Водограй». Тут любила прогулюватися Леся Українка, а Іван Франко навіть встиг побувати студентом того самого Чернівецького університету. Перше, що ми запланували зробити в Чернівцях – швиденько обігти це невеличке містечко та поглянути на нього з висоти горбів рощі. Але в цей день у Чернівцях було дуже сильно вітряно та холодно, а горби рощі виявилися окремим селом з непротоптаною для туристів дорогою. Тож ми вирішили спершу заглянути в ботанічний сад та знайти альтернативну оглядову. Історія така, що ми хотіли купити магнолію, посадити на дачі, але нічого ще не квітне і тут зачинено. Дуже-дуже шкода. Щодо ботсаду, то зайти всередину нам не вдалося. Сюди пускають або студентів-дослідників, або з екскурсіями в окремий час. Наприкінці поїздки я все-таки знайшла контакт співробітниці, завдяки якій купила те, що хотіла. Контакт залишаю на Патреоні. Дивіться, яка краса на Оло. Тут начебто вже фіалочки квітуть. А це, я так розумію, парк Шевченка, але чесно виглядає порівняно з нашим харківським центральним парком дуже крінжово. Чому ж так багато складнощів з видами на місто, спитаєте ви? Бо оглядового майданчика, як такого, в Чернівцях просто немає. По суті, є три варіанти. Проїхатись на ті самі горби, тобто в сусіднє селище, піднятися на приватну оглядову біля ратуші, але там бруднувато і вже дуже заїжджено, як на мене. Та вибрати найшаленіший варіант – оглядову з цікавою назвою «Аврора», про яку місцеві ніби й знають, але не розуміють, де це знаходиться. Тому в пошуках цієї містичної локації нам якраз вдалося щільно познайомитися з центром Чернівців та його основними туристичними цікавинками. Серед них – неймовірно красивий єзуїтський костел Пресвятого Серця Ісуса в неоготичному стилі, зараз на реконструкції. Колишній готель «Брістоль», нині гуртожиток медичного університету та площа філармонії. Костел Воздвиження Всечесного Христа та один із найстаріших годинників в Україні на його фасаді. Будинок «Корабель». Турецька площа, звідки непогано оглядова на гори. Посольство Румунії. П'яна церква або Свято-Миколаївська. Протягом шляху розуміємо, чому Чернівці вважаються негласним краєм магнолій, бо вони тут усюди, чи не на кожній вулиці та приватній садибі. Thank you.
І от нарешті доходимо до тієї самої Аврори. Сама ж оглядова знаходиться аж біля вулиці Руської, десь в закутках. Географічні координати також чекають на Патреоні. Нас, звісно, не злякав жахливий вітер та не зовсім туристичне розташування, але видне місто тут, правда, привабливий і незвичайний, якби ще люди поважали природу і не робили з неї смітник. Загалом, думаю, що в теплу сонячну погоду тут можна зустріти набагато більше людей. Весь цей вид перекриває ось це. Люди свині, просто такий смітник влаштувати. Ти хороший? Вечір першого пішохідного дня, звичайно, проводимо на Кобилянській. Ми зараз біля пам'ятника легендарному двірнику. Чому легендарному? Тому що за легендою в нього в руці метла зроблено з троян. За легендою він виходив щодня до цієї вулиці Кобилянської, яка вважалася Панською, і підмітав трояндами вулицю. От. І мені здається, Кобилянську не потрібно оминати якраз ввечері, тому що це просто якась магія. Звісно, коли сяє сонечко, підсвічує всі ці архітектурні шедеври, це одне. Але зараз, правда, дуже особлива атмосфера, особливо після Харкова, який сидить без світла. Дома такий же бешкетник, такий бешкетник у нас вдома. На другий день у Чернівцях у нас щонайменше дві задачі: роздивитися ратушу та познайомитися з місцевою традицією, почути сурмача Миколу, який щодня о 12-й виконує кілька рядків державного та народного локального гімнів. Локального, тобто Марічко. По дорозі до ратуші за адресою Кобилянської 12 знаходимо історичний відголосок. От, нарешті ми їдемо в те місце, яке я хотіла побачити, напевно, першим в Чернівцях.
Звісно, окрасою Чернівців та й взагалі знаковою для України є будівля Чернівецького національного університету. Потрапити сюди можна лише, якщо ви студент цього закладу освіти або з екскурсією, яка триває приблизно 40 хвилин і коштує 40 гривень з дорослого і по 20 гривень для студентів і дітей. Якщо у вас буде можливість, раджу обирати екскурсоводом саме цього чоловічка. Він неймовірно харизматичний та з неабияким почуттям гумору. Університет розташувався на найвищій на момент забудови точці Чернівців – пагорбі Домінік. І спершу це була резиденція митрополитів Буковини та Далмації. Спеціально для будівництва у місті відкрили 2 цегляних та 1 черепичний заводи. Уся цегла зберіглася в оригіналі. Існує легенда, що задля перевірки матеріалу на міцність цеглу кидали з 20-метрової вежі. Через високу вологість влітку перед центральним корпусом алеї було розміщено систему випаровування води, що дозволяє цеглі не розвалюватись. Протягом своєї історії, внаслідок постійних змін верхівки влади міста, університет носив купу назв – імені Фердинанда і Карла II румунських королів, Чернівецький державний університет, університет ордену Трудового Червоного Прапору і нарешті з 1989 року імені українського письменника Юрія Федьковича. Зараз університет налічує 10 факультетів і 82 кафедри. В головному корпусі розташовані щонайменше географічні та філологічні факультети. На останньому, і це мене дуже сильно здивувало, готують навіть священників. З 2011 року Чернівецький університет є об'єктом ЮНЕСКО – один з 8 університетів у світі. У цій залі митрополит зазвичай зустрічав усі делегації. Уся зала була з мармуру, стіни та колони з алебастру. Зверху розташовувався митрополитчий хор. Стеля була трьох'ярусною у формі куполу, посередині – дві кришталево-срібні люстри. На жаль, зала сильно постраждала від пожежі 1944 року і багато чого було знищено. У синій залі окрему увагу екскурсовод приділяє архітектору університету, визначній для Чернівців особистості Йозефу Главці. Йозеф Главка – випускник Віденської академії мистецтва. На його творчому рахунку – 142 роботи в Європі. Найвідоміші – імператорський оперний театр у Відні та пологовий будинок у Празі. Не дивуйтеся, якщо побачите у Чернівцях величезну кількість будівель, спроєктованих Главкою. Чесно, будівля університету мене настільки вразила, що я навіть записала вам маленький фідбек про те, що це одне з найбільш неповторних та красивих місць, які я коли-небудь бачила. Ні-ні-ні. А куди ти знімаєш? Як тебе налаштувала? Друзі, ми щойно побували в Чернівецькому національному університеті, який позаду. У мене просто культурний шок. Я, напевно, скупила всю друковану продукцію, і листівки тут, і магніти. Мало того, що це красиво естетично, це архітектура, такого немає в світі просто ніде. 8 місце в ЮНЕСКО, на одну секундочку. Атмосфера, екскурсовод, просто топ, найкращий, який тільки міг потрапитись. Але, ви знаєте, це просто, напевно, місце номер один не лише в Чернівцях, а просто в Україні, куди потрібно обов'язково приїхати і побачити це на свої очі, тому що... Якщо у вас не вийде потрапити в університет, особливо рекомендую прогулятися навколо нього, хоча б по вулиці Йосипа Главки. Ошатні балкончики, чудернацькі віли та приватні садиби вас точно не залишать байдужими.
Ввечері встигаємо відвідати одне з найколоритніших гастрономічних місць Чернівців – антикваріатну кав'ярню «Гранд Кафе». Можливо, місце вже занадто популярне, але не зайти сюди було б великою помилкою. Заклад музейного формату знаходиться на самій Кобилянській. Тут і газові лямпи, і старовинний годинник часів Австро-Угорщини, і навіть справжнісінький касовий апарат. Цінова політика кав'ярні – середня. Із топових десертів пропонують естерхазі та захар. Чомусь всі більше полюбляють перший, але, як на мене, захар набагато вишуканіший за смаком. Натомість кава звичайна. За два десерти та дві кави ми заплатили 305 гривень. Традиційно вечір проводимо лише на Кобилянській. Саме в цей час доби особливо розумієш, чому чернівцям приписують ярлик пісенної столиці України. На пішохідній вуличці царює неповторний вайб спокою, єдності, музикальної естетики. Старі фотографії, червона рута. Ніби все це є у Львові. Так, але ні. Львів, на мій погляд, більш зухвалий, десь трошки грубіший та більш хизуватий. Чернівці ж нікому і нічого не хочуть довести. За всі ці дні перебування тут мені не зустрілася жодна непривітна людина. Чернівчани завжди усміхнені, завжди витратять свій час, аби допомогти тобі зорієнтуватися на місцевості, а не пройдуть повз. Особливо вразила місцева водійська етика. Автомобілісти завжди пропускають і дуже обережно їздять. До речі, щодо тутешніх доріг. Проїзд чернівцями машиною вам дійсно запам'ятається назавжди. Бо тут справді біда з бруківкою. Чого не скажеш про область. Дуже шкода, що це проблема великого масштабу для міста. У розтрощеному стані тротуари навіть на центральній пішохідній Кобилянській. Цією поїздкою я остаточно підтвердила характеристику Чернівців. Одне з найестетичніших і затишних міст України. Місто, що зберегло дух історії. Але водночас влада не сильно спішить берегти та підтримувати цю шалену красу. От що-що, а все-таки Чернівці – це саме про людей, про атмосферу, яку вони створюють. Зранку наступного дня ми встигли познайомитися з місцевою волонтерською ініціативою вуличних малюнків під назвою «Місто малювання» та красивенним кафедральним собором Святого Духа. Далі на нас чекала поїздка в Заліщики та ще кілька фантастичних буковинських локацій, про що я розкажу вам у наступному випуску. Нехай ця серія закінчиться гармонійно, тому ми натхненні та шоковані прийомом чернівців їдемо додому
Харків. Не забувайте підписуватися та напишіть в коментарях, чи були ви в Чернівцях і що ще там варто подивитися. Для мене це буде супер приємно. Так, людоньки, ми сьогодні посрали просто все, що тільки можна було. То зачинено, то щось не працює. Біля пам'ятника. Ми зараз біля пам'ятника двірнику, який, за легендою, Яновина Стермача, який традиційно співає гімн Чернівці під назвою «Марія».